Щирі вітання. Програма «Гість-студії» продовжує ефір каналу телерадіокомпанії «Надвірна» про децентралізацію, про господарку в місті та позачергові парламентські вибори. Ми поговоримо сьогодні з надвірнянським міським головою Зіновієм Андрійовичем. Вітаю вас у нашій студії. Доброго здоров'я всім. Ну, перш за все, нам варто розпочати нашу програму з такого важливого і обговорювального питання, як створення Надвірнянської ОТГ. У міській раді відбулися громадські слухання, відбулася позачергова сесія міської ради, прийнято відповідне рішення. От хочу почути, власне, вашу думку про розширену Надвірнянську ОТГ, бо згідно перспективного плану там були інші населені пункти. Тепер додалося ще три гірські. Так, процес децентралізації неплинно рухається до логічного завершення. Ми прекрасно усвідомлюємо, що сьогодні на території області практично більша половина громад об'єдналися в структуру об'єднаних територіальних громад, а в цілому по Україні це більше 70%. Сьогодні пройшли процес об'єднаних територіальних громад, процес децентралізації, і сьогодні по-новому газдують, відповідають за виклики і процеси, але саме основне, що зміст районного значення, окрім тлумача, сьогодні вже це повноцінно процес йде до виборів у місті Долина. І ми також, як місто районного значення, робимо повноцінні кроки на випередження для того, щоб ми могли, підійшовши до 2020 року, до жовтня місяця, повноцінно зробити ті кроки, які будуть говорити про ті планові показники, про принципи добровільності, про спроможність громади, яка дасть можливість подальшому добре газдувати, господарювати і відповідати за ті всі ризики і проблеми, які будуть виникати в структурі ОТГ центру міста Надвірна. Чому додали ще три населені пункти? Чия це була ініціатива? Скажу я, як представник обласної робочої групи по перспективному плану, що Надвірнянщина відрізняється тим, що один з самих вдалих проєктів по реформуванню органів місцевого самоврядування в структурі ОТГ, об'єднання ОТГ, децентралізація, де було, згідно Офісу реформ, запропоновано модель з п'яти об'єднаних територіальних громад. Ми зобов'язані сьогодні відійти в історію, в ракурс 2015 року, коли мені, як міському голові, вдалося захистити ті громади, які в першу чергу хотіли бути не тільки центром, але в першу чергу мали мати сталий розвиток. Ну, якщо взяти по Надвірнянському районі 5 об'єднаних територіальних громад, це та оптимальна модель, яка в першу чергу дає можливість сьогодні планувати території, бо не всі законодавчі ініціативи прийняті і враховані до кінця. Кожного місяця йдуть зміни законів, йдуть принципи, йдуть і нові введення. Але саме основне, що тих 5 громад, які є в структурі Надвірнянського району, це центр Надвірна, це Делятин, Ланчин, це Тисминичани, сьогодні Перерисіль і це Зелена. Я вважаю, що цей проєкт рішення, який пройшов у липні сесію обласної ради 2015 року, погоджений Офісом реформ, є оптимальна модель, саме територіально-адміністративна, яка говорить про 5 спроможних громад. Пройшло трошки багато часу. За 4 роки є помилки, є досягнення тих громад, які вступили в процес децентралізації. Але ми сьогодні маємо також збагнути те, що не буде легко і так само і місто Надвірна. Бо якщо взяти історію створення ОТГ навколо районних центрів, то тільки 2 роки тому місто Тлумач пройшло як місто районного значення. Навантаження фінансове, відповідальність, інфраструктура міста районного значення сьогодні вимагають понадфінансування всіх структур, які говорять про сталий розвиток ОТГ з центру міста Надвірна, яка буде налічувати більше 50 тисяч населення. Тому сьогодні не можна порівнювати ОТГ з центром у, наприклад, Тисминичанах чи у Перерослі, але чи ОТГ, наприклад, у якійсь іншому населеному пункті з центром, де село чи селище стало центром ОТГ. Ну, виходить так, що Надвірнянська ОТГ це практично мала би складатися з половини сіл Надвірнянського району, так? Так, тому вертаючись до 2015 року, експертами, фахівцями і законодавцями було передбачено взагалі створення 3 ОТГ. З центром місті Надвірна, від Тисминичан до Бистриці, з центром у селищі Делятин і у селищі Ланчин. Це була би ще більш оптимальна модель, але ми дали можливість розвиватися і низинним гірським селам, які також хотіли визначити, хто буде центром.
Тому процес погодження пройшов Кабмін, і сьогодні, коли певні громади вже створилися, і сьогодні на черзі створення Надвірнянської об'єднаної територіальної громади. У кількості це перспективний план, який був сформований у 2015 році. Це 10 місцевих рад з 15 населеними пунктами. Чисельні кількості 52,5 тисячі населення. Але на даний момент ми маємо не тільки аналіз, але ми маємо і дотримання законодавцем тих самих основних вимог, які говорять про сталий розвиток територій. Сьогодні не можна говорити про перспективи, про досягнення, про здобутки, але в першу чергу сьогодні треба говорити про фінансову, економічну спроможність тих громад. Бо сьогодні дуже багато є ризиків. І ризики, які виникли вже у створенні тих сільських об'єднаних територіальних громад, які сьогодні не мають відповіді на ті запитання. Бо органи місцевого самоврядування, коли об'єдналися, коли створилися, коли дали саме лейтмотив цієї децентралізації, це в першу чергу об'єднатися навколо чуть більш багатшого центру, маю на увазі село, селище, місто, маючи певний фінансовий ресурс, об'єднати, вирішувати ті край нагальні проблеми не тільки за підтримки власних надходжень, але в першу чергу за допомогою державного бюджету. Це медична, освітянська субвенція, це ті законодавчі процеси, які кожного місяця мали би ще більше врегульовувати процес децентралізації. В більшості випадків є вдалі проекти, коли об'єднюється навколо одного багатшого села, декілька не таких вже самодостатніх. А є сьогодні багато ризиків, де села, практично не маючи доходів, не вирішують ті проблеми, які вони, надіючись в об'єднанні, мали би вирішувати. В Івано-Франківській області є достатньо. Тому ми маємо сьогодні реально оцінювати ситуацію по децентралізації. По Надвірнянській об'єднаній територіальній громаді. Я скажу так. Всі думають, що місто, яке буде зосереджувати ближні населені пункти, бо будучи неодноразово на громадських слуханнях, лунали в бік жителів міста, що якщо буде центром громади саме місто Надвірна, значить всі земельні, фінансові, інші ресурси, майнові ресурси будуть переходити виключно до жителів міста Надвірна. Це неправда. Це просто всього-навсього міф, який говорить про те, що сьогодні законодавець прописав чітке розмежування територій, які є закріплені за тим чи іншим населеним пунктом, навіть коли вони будуть ходити в структури ОТГ з центром у місті Надвірна. Плюс фінансові зобов'язання. Сьогодні дуже багато є і добрих, і недобрих законодавчих ініціатив, які дають можливість отримати напряму через кошти державного бюджету виключно з жителям села, чи не селища і не міста, інфраструктурної субвенції. Це виключно компетенція державного бюджету. Також є можливість сьогодні створення так званих адміністративних центрів, як ЦНАП, в різних віддалених куточках по саме надання більш прозорих послуг, не їдучи у центр громади. Тому кон'юнктура і конфігурація об'єднаної громади з центром місті Надвірна, вона буде вдосконалюватися. Вона має певну базу, вона має певний фундамент, який не мають ті громади з центром селі, селища, яким сьогодні треба розбудовувати. Тому ми маємо використати сповна цей ресурс для того, щоб і місто, і село, незалежно, яка буде віддаленість до крайнього села, бо процес об'єднання громади в Надвірні набирає тих обертів. Сьогодні невідомо, яка буде конфігурація і взагалі територія, яка буде відноситись до об'єднаної громади з центром місті Надвірна. Тому, згідно закону про децентралізацію, про об'єднані територіальні громади, закону про ініціювання добровільних громад, мною було використано саме процес добровільного об'єднання громад і було видано розпорядження, яке говорить про ймовірність вивчення пропозицій саме в частині того перспективного плану, який був затверджений у 2015 році. Ми знаємо, що проводили громадські слухання у Пньові, Бідькові, Пасічні. Є сьогодні бачення окремих сіл щодо можливості і ідеї виділення ще одної об'єднаної територіальної громади, але ми маємо взяти до уваги наступне. Щоб повноцінно законний процес пройшов по об'єднаних територіальних громад, ми маємо зауважити три край необхідні речі. Це дотримання перспективного плану. Це перше. Друге. Ми маємо реально уже сьогодні не словами, не ідеями, не міфами, а доводити з сторони законодавця ті цифри, планові показники, які дають можливість отримати тому чи іншому селу той фінансовий ресурс, який вони сьогодні
думаючи, що будуть в структурі міста, не будуть отримати. Третій, вирішальний, можливо, навіть такий момент, який відіграє дуже важливу роль, це навколо Надвірної, в самому нашому місті є дуже багато державних установ, бюджетних установ, це лікарень, це дошкільних навчальних закладів, шкіл естетичного виховання, музична, художня школа. Це інші заклади, які сьогодні отримають за допомогою бюджету міста і району, саме де в більшості випадків, якими користуються жителі того чи іншого села. Це ніхто не розмежовує про те, чи та дитина з міста чи села, але ми маємо сьогодні зрозуміти, що законодавець прописав, якщо структура об'єднаної територіальної громади буде з центром міста Надвірна, якщо будуть кроки зроблені для того, щоб ті громади, які будуть входити в центр міста Надвірна, то для нас важливо те, щоб і жителі того чи іншого села, які будуть в структурі Надвірнянського ОТГ, користувалися саме оцією інфраструктурою, незалежно чи це лікарня, незалежно чи це дошкільний навчальний заклад, чи середня школа, чи музична, чи художня школа. Тому ми зацікавлені для того, щоб не скільки місто сьогодні побільше об'єднало територіальних громад, а в тому, щоб була економічна фінансова спроможність. Тому останнє рішення сесії позачергової Надвірнянської міської ради. Згідно одної третьої ініціативи депутатів міської ради було винесено розпорядження про вивчення пропозицій про об'єднання двох громад з центру міста Надвірна. Тобто весь гірський напрямок від міста Надвірної до Бистриці сьогодні вивчається громадськістю двох громад, а це біля 15 місцевих рад з 20 населеними пунктами, про можливість злиття в одну об'єднану громаду з центром міста Надвірна. Якщо буде добра згода жителів цих всіх гірських сіл, ми пройдемо всю процедуру, вийдемо на районну обласну комісію, вийдемо на рішення Кабміну і до жовтня 2020 року пройдемо законну процедуру для того, щоб ми могли підійти плавно до виборів 2020 року. Тобто зараз Надвірна очікує на відповідь населених пунктів, так? Так, ми зробили запрошення всім населеним пунктам, які ми згідно перспективного плану. Але для нас важливо, це ще не остаточне рішення, ще буде декілька громадських слухань. Але сьогодні ми живемо дуже відповідальний історичний час. І я, як міський голова, хочу зробити все для того, щоб ці громади мали майбутнє, могли господарювати, могли вирішувати край нагальні проблеми, а не створити щось таке, що потім ми пожаліємо за те, що ми зробили. Тому ті ризики і проблеми по інших територіальних громадах, які є в районі, які є в області, ми маємо брати за основу. Тому спішити треба тут повільно, але саме основне, ми до жовтня 2020 року маємо визначити саме структуру об'єднаної територіальної громади. Не структуру, а кількісний склад тих сіл, які хочуть війти до населеного пункту з центру міста Надвірна, до центру громади. Ми маємо вивчити пропозиції ті, які сьогодні з невідомих причин не мають бажання війти у склад громади з центру міста Надвірна. І ми маємо вивчити сьогодні пропозиції для того, щоб довести саме за допомогою фінансово-економічних показників про спроможність, про розподіл повноваження і про плюси і мінуси, позитиви і певні недостатки цих громад, які в кінцевому результаті вони зупиняться один на один з цією проблематикою. Тому йде повноцінний робочий процес, вивчаємо пропозиції кожного населеного пункту, принципи добровільності беремо за основу, але ми маємо сьогодні бути до кінця відвертими і говорити, що це не якийсь політичний проект, а це в першу чергу це стратегія розвитку великої громади, яка буде мати велике фінансове навантаження, яка буде старатися і робити всі кроки для того, щоб розвивалися не тільки ближні населені пункти, а це була належна дорожня інфраструктура, це був вивіз і утилізація сміття, це вуличне освітлення і це транспортне сполучення. Чотири край нагальні проблеми, які турбують кожне село. Тому, об'їжджаючи кожний населений пункт, однозначно думка буде схильна до того, щоб жителі громади визначалися, хто хоче з центру міста Надвірна, і при цьому отримуючи фінансовий ресурс. Сьогодні я не можу говорити як законодавець тільки з тих причин, що сьогодні ми пожинаємо плоди роботи депутатів Верховної Ради, які не до кінця сповна розуміють, що таке принципи децентралізації. У мене складається таке враження, що в основному принципи децентралізації іноді переплітаються з принципами ще більшої централізації і невідповідності законодавчих ініціатив,
і надання можливості попрощатися з тим фінансовим ресурсом, який дасть можливість місцевим населеним пунктам ще більше розвиватися, але в новій структурі, структурі ОТГ. Якщо говорити про законодавчі ініціативи, ви трошки раніше сказали, що є успішні, а є такі, які будуть шкодити громаді. Можете трошки конкретизувати, про що мова йде? Я не хочу сьогодні з причин поваги до тих чи інших населених пунктів ідентифікувати ті населені пункти, але ми сьогодні стаємо свідками того, що коли де процес об'єднання декількох населених пунктів в одну ОТГ, де нема сповна дохідної частини бюджету, де роздуті штати, де не може структура ОТГ нести повноту відповідальності в будівництво доріг місцевого значення, в реалізації край нагальних проблем щодо вивозу і утилізації сміття. Розумієте, ми стоїмо на такому дуже ризикованому, відповідальному місці, що якщо сьогодні законодавець або делегована людина від громади, від краю, від регіону не буде мати живого діалогу з головами сільських, селищних і міським головою в структурі підтримки держави, ми можемо принципи децентралізації звернути як такі, бо вони не будуть мати належного підкріплення саме законодавчої бази. Сьогодні не треба бути великим політиком, аби зрозуміти, якщо не буде підтримки коштів з державного бюджету, хто побудує лінію по сміттєсортувальну лінію по роздільному зборі сміття? Скажіть, який бюджет Івано-Франківської області може знайти, окрім коштів співфінансування? Ви скажіть, який бюджет міста чи району? Звичайно, є міста і райони, і їм за це треба тільки подякувати, які будують такі об'єкти, навчальні об'єкти, як школи і садочки. Це б мала бути виключно компетенція державного бюджету. Це б мав бути відкритий, прозорий лобізм народного депутата, який би мав взяти за основу весь спектр, палітру довгобудів, і розуміючи, що за один рік не може побудуватися школа, але коли ти приїжджаєш у населений пункт, і коли ти бачиш, коли школа будується 40 років, коли на третьому поверсі повирастали берези, І приходять час від часу люди, які балотуються до Верховної Ради, і кажуть, якщо ви мене оберете, значить цей чи інший навчальний заклад буде побудований на протязі року і двох. Ну не треба обманювати сьогодні виборця. Сьогодні відповідальність треба чітко розмежувати. Відповідальність місцевих органів влади в частині співфінансування і доведення вищестоячому керівництву, і залучення коштів державного бюджету для будівництва таких державних інфраструктурних об'єктів, як дороги державної форми власності, як об'єкти соціальної інфраструктури, школи, дошкільні навчальні заклади, ФАПи, амбулаторії і інші заклади, які би мали фінансуватися державним бюджетом. І тут би мав включитися в роботу делегований представник. Ми бачимо по інших районах, але в першу чергу ми маємо сьогодні говорити про наступне. Сьогодні виборцю і жителю того чи іншого населеного пункту не цікавий процес, йому цікавий результат. Об'їжджаючи населені пункти, ми бачимо бездоріжжя, ми бачимо напрямки, ми бачимо, навіть не знаю, як це можна назвати, дорожню інфраструктуру місцевого значення, саме за яку несуть відповідальності служби автомобільних доріг або облавтодори, які обслуговуються дороги сільської місцевості. Скажіть, будь ласка, який бюджет міста, району, села чи структури ОТГ можуть витримати процес фінансування таких доріг? Коли кілометр дороги вартує більше 10-12 мільйонів гривень, і сьогодні політика держави сьогодні говорить про наступне, що ми виділяємо кошти виключно на дороги державної форми власності. Ви скажіть, а мережа павутиння доріг місцевої форми власності, так звані дороги, які не є у власності того чи іншого села, міста чи ОТГ. Наприклад, напрямок Батьків-Пнів, напрямок Молодьків-Гвіст, напрямок Верхній Майдан. Вони лишаються на призволяще. Вони залишаються на призволяще. І мене, як жителя Надвірної, не тільки як міського голови, болить душа за те. Скажіть, будь ласка, чи може поставлено бути край тим словам, що перспективи по розвитку цих доріг немає? Дороги державної форми власності, так, сьогодні фінансується. І так, якщо є
реальний живий механізм, коли повноцінно працює народний депутат. Ви скажіть сьогодні, на даний момент, з державного бюджету, які би мали не фінансуватися, а з інших державних установ, які розміщені в Івано-Франківську, які в останніх декілька років дороги фінансуються там, де є активно працюють депутати обласної ради. Окремі напрямки по кілометру, по два, а то бездоріжжя, яке було до цього часу, воно і залишається. Тому моя думка, що має бути прийнято ряд законодавчих актів, законів, які говорять про систему підходу, або про систему оподаткування, чи від протяжності, чи від акцизного збору. Ну щось за зразок є дорожній фонд. Дорожній фонд вже другий рік працює. Скажіть, у межах Івано-Франківської області, в межах Надвірнянського району, з дорожнього фонду капітально відремонтований напрямок, не дорога, а напрямок, наприклад, Надвірна-Пасічна, Надвірна-Бистриця, інші районні дороги. Хто може сказати, що з 10 доріг одна дорога капітально відремонтована в зв'язку з тим, що на рівні Кабміну, на рівні Верховної Ради прийнятий правильний документ, який говорить про відміну акцизного збору, який лягає основною дохідною частиною дорожнього фонду. Івано-Франківській області, по-перше, вже ми сьогодні не піднімаємо питання про прозорість розподілення кожного дорожнього фонду. У Надвірнянському районі, ну я хочу помилитися, чи є на даний момент фінансовий ресурс, який отримали ми з державного бюджету через Івано-Франківську обласну державну адміністрацію, де говорить про те, що у 2018 році за кошти нового закону дорожнього фонду відремонтовано 5 кілометрів в твердому асфальтно-бетонному покриттю дороги, наприклад, Надвірна-Бистриця? Немає. Немає. У Пньові, подивіться, що відбувається, у Битькові, в Молодькові, в Гвозді, у Верхньому Майдані. Я вважаю, що для людини, яка буде делегована до парламенту у 2019 році, я вважаю, що основним викликом мала би бути жива дискусія і діалог між людьми, які саме потерпають від цього безгосподарювання, тих людей, які мали би захищати саме органи місцевого самоврядування, а в першу чергу громади. Має бути живий діалог. І цей діалог має вилитись в структурну системну роботу того депутата, який на рівні законів буде приймати ряд законів фінансування не тільки по дорогах місцевого значення, бо сьогодні риторика центральних органів влади дуже проста. Ми вам дали скільки законів, у вас зросла за останні роки дохідна частина бюджету, виділяйте кошти. Що має зробити село Гвізд, якого бюджетний рік закінчується у вересні місяці, коли немає заробітної плати? Не хочу ображати жителів цього населеного пункту, але спілкуючись з головою, він може, що може робити для того, щоб знайти ті доходи, щоб оплатити край нагальні речі. Це заробітну плату, вивіз сміття, вуличне освітлення і все решта. Ну, після цих підтоплень паводків, скажіть, будь ласка, який бюджет міста, району, села може витримати для хоча би першочергової реалізації тих протипаводкових заходів, які дають можливість доїхати до районного центру. І він в даній ситуації він звертається до району, до ОТГ, до міста, для того, щоб допомогти вивезти сміття, підсипати, зробити проїзд дороги, для того, щоб могла заїхати швидка, і інші край важливі речі, які потрібно робити. Тому сьогодні сьогодні в державі дуже багато розбалансованих таких процесів, які не дають сповна сьогодні нести відповідальність. Відповідальність це лягає в першу чергу на тих людей, які сьогодні практично на лінії фронту або органи місцевого самоврядування, вони сьогодні практично перебувають як на передовій, на лінію фронту. Бо саме більше ми зустрічаємося з проблематикою, саме коли ми саме ближче стоїмо до виборця і зустрічаючись з ними, також отримуємо ту інформацію для того, і ті звернення, проблеми і негаразди, які ми зобов'язані вирішувати. А коли на цю проблему чи виклик немає і певного фінансування на певному рівні, то повірте, тоді солодко не буває, коли ми маємо зрозуміти про ті об'єми, які будуть чекати нас в структурі ОТГ. Бо мережа і транспортного сполучення, мережа доріг місцевого значення, і мережа збору, утилізації відходів і сміття говорить про те, що кожен житель того чи іншого села мав би і буде отримати ту належну якісну послугу, незалежно, чи це житель міста, чи це крайнє села.
І ми зобов'язані дбати як про жителя як міста, так про жителя села. І для того є всі передумови, аби процес об'єднаних громад йшов сповна правильно, але ми мали законодавець, народні депутати врегульовувати, щоб процес відповідав своєму змісту і завданню. Тобто депутат, якого обере громада уже у липні, 21 липня, на позачергових виборах, в першу чергу має дослухатися, має чути громаду, так? Має звертати уваги на найболючіші проблеми, які існують у громаді. Це дороги, це мости. Тобто він має не забувати, що першу чергу його обрала громада, і він має працювати для громади. Що таке живий діалог? Ну, повірте, у місті також є багато проблем. Чому ми будуємо дороги по 100, по 200 метрів? Тому що немає коштів. Так, але коли є живий діалог, коли, наприклад, є деколи, інколи дискусія, давайте ви запроєктуєте, побудуєте одну дорогу, яка вартує 5-7 мільйонів, з тротуарами, з водовідведенням, з вуличним освітленням, зробити одну дорогу і все. Але коли ми говоримо про мережу саме комунальних доріг місцевого значення, то практично розуміючи, що основний пік будівництва цих доріг був 80-90 рік, то я вважаю, бо в структурі міста є 170 вулиць, які мають з твердим покриттям тільки 40-50%. І коли ми зробимо чіткий аналіз, коли об'їжджаючи місто, і ми бачимо місця непроїздимості, місця, тротуари, де немає проходу, де немає належної дорожньої інфраструктури, тоді задумаєшся, давайте ми по всіх куточках нашого міста, по всіх мікрорайонах нашого міста знімемо кожного року ті край наболівші проблеми, які дадуть можливість поетапно відновлювати дорогу. І здавалося б, 3 роки дорога зроблена, 4 роки дорога зроблена. Є дороги, які зроблені за рік, але є живий діалог. Громада той чи іншого будинку приходить, наш будинок найгірший, приносить звернення. На одній сторінці звернення прибудинкова територія, вікна, двері, ринви, дах, утеплення на 7 мільйонів, на другій сторінці ще інші речі на 5 мільйонів. Ви скажіть, будь ласка, коли сьогодні законодавець говорить про те, що сьогодні є форми управління. Або ви об'єднюєтесь в будинковий комітет, або в ОСББ і отримаєте підтримку з бюджету міста і через різного роду проекти програм. Або сьогодні ми не маємо відрізняти, чи це одноповерхове помешкання приватного будинку, чи це є 5 поверхів, то саме приватне помешкання, де люди хочуть отримати блага цивілізації. Тому робота народного депутата – це в першу чергу живий діалог по тих проблемних питаннях, які передбачені в написанні системи законів, які говорять про покращення життя, добробуту тих жителів громади, які делегували його до роботи. І в першу чергу має бути живий діалог і ефективні кроки для того, щоб він захищав громаду в прийнятті тих чи інших рішень. Якщо ми говоримо по мосту по селищу Батьків і селу Пнів, то ми хочемо сказати, є балансоутримач, але повірте, можна було не допустити цього процесу, коли був би живий діалог, коли б декілька нарад збиралося не в кабінеті УКБ області, а коли б були реальні і дієві рівні, що поетапно кроки буде робитися, бо перший дзвіночок був вже раніше по цьому мосту. І цей міст дійсно зроблений добротний, але коли не придали уважності. Балансоутримач сказав, віддав відписки, що цей міст не зруйнований, а всього-навсього зруйнована під'їзна дорога або підпірна стінка, то в першу чергу відповідальність лягає на балансоутримача. І тут також вертаємося до роботи тої людини, яка би мала в першу чергу вимусити, заставити і примусити ту відповідну структуру. Якщо так структура говорить про те, що проблем немає, а очевидно проблеми вона є, або якщо говорить про проблему, яка говорить про відсутність фінансування, то для того є бюджет держави, бюджет області, і є співфінансування. Ніхто не знімає процес співфінансування саме сільської, селищної або міської ради. Але коли всі візьмуться за руки, то можливо і знайти і мільйони, і два, три, для того, щоб зняти цю проблему. Якщо вона не буде ліквідована, то повірте, що і можливо і 10 мільйонів не вистачить для цієї проблеми. Я говорю за загальну ідеологію, за загальну концепцію роботи всіх збалансованих гілок влади. Це в першу чергу від крайнього села
до самого вищого законодавчого органу Верховної Ради, який дає можливість повноцінно відповідати за процес. Бо орган місцевого самоврядування на даний момент саме більше отримує завдань, інколи чи потрібно, не чи потрібно, але в першу чергу ми зобов'язані слухати виборця, громаду, ту, яку ми делегуємо, ту, яку ми представляємо, якими є представниками. То для мене важливо те, як наступних 5 років буде громада ОТГ, громада Надвірнянського району округу буде отримати належну підтримку у всіх аспектах життя. Не йде розмова тільки за державне фінансування. А сьогодні на території нашої держави дуже є багато напрямків, де можна залучити не тільки фінансовий ресурс, а можна залучити мега багато проєктів з різних фондів, проєктів, програм, програма «Питна вода», програми, ну розумієте, наскільки розмаїття є сьогодні державної підтримки. Сьогодні просто треба бути здоровим лобістом, бути делегованим представником, який дасть можливість залучати цей весь ресурс для подальшого розвитку цих територій, які за останні роки не отримували. І в цілому, якщо взяти, Надвірнянщина в десятки разів більше надає доходів до державного бюджету, чим отримає у зворотньому напрямку для реалізації тих чи інших завдань. Вінаю Мирославович, наша програма добігла до завершення. І нагадаю нашим телеглядачам, що у студії був Надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Дякую вам за розмову. Ну, все добре. До побачення.